Вірять у перемогу України. До Рівного повертаються іноземні родини, які виїхали звідси через війну. Тут проживали не один рік, народжували і виховували власних дітей. Бажання допомагати українцям перемогли тривогу та невпевненість. Тож, власним прикладом, іспанці та мексиканці вирішили показати, що світ підтримує Україну в боротьбі за свободу. Хесус, Ангела, Ева, Хуан Пабло, Рофіо і Дебора. Це шестеро дітей Хав'єра та Анни. Іспанці живуть у Рівному останні 4 роки. Коли почалась повномасштабна війна, сім'я була на батьківщині. Провідували рідню. Всупереч застереженням близьких, нещодавно повернулися до Рівного. Там є багато новин і завжди погано про війна, про ситуацію. І ми кажемо, що краще слухати нам, тільки не бачити телевізор, коли... Так погано, бо пересівають, є далеко, вони не знають, що ми дуже добре живемо тут. Не маємо страх кожен день, ані діти, ані ми. Двоє старших уже ходять в українську школу, вчать мову. Хав'єр – колишній поліцейський і ні хвилини не сумнівався, чи треба повертатись. Люди тут в Україні, багато, вони дуже уважні до нас, так? І якщо треба щось, вони допомагають, наприклад, у школі. Тут є дуже добре вчительків. Ми відчуваємо, що вони спікуються за дітей. Анна і Хав'єр чекають 7-му дитину. У Рівному проводять курси для тих, хто хоче одружитися. Щотижня волонтерять, займаються з десятком дітей, яких навчають основам міцної родини. Працювати з підлітками їм допомагає родина з Мехіко. Іван та Моніка проживають у Рівному вже 5 років. На початку повномасштабного вторгнення 6 дітьми виїхали до Польщі. Я залишила тут моє серце. Тому що тут я знаю багато людей, що ми допомогти, коли ми приїхали тут на перший раз. На перший раз було дуже важко, але Україна має такі люди, що допомогти. Україна для них стала рідним домом, пояснює Моніка. У Рівному народились їхні 2 дітей. Якби рідня з Мексики не вмовляла повернутися, вони з Іваном не лякаються війни. Пробуйте, зробити відео або аудіо, я показую місце, показую школу, і не нічого. У Рівному дуже спокійне місце. У Мехіко Моніка та Іван володіли бухгалтерською компанією. Бізнес передали партнерам, бо через різницю у часі дистанційно неможливо керувати нею. Зосередились на служінні католицькій церкві та підтримці молоді в Україні. Люди запитають, чому ми тут, чому ми, що ми робимо тут, але ми сказали, що це наше життя, це наше місце. Крім іспанців і мексиканців, до Рівного повернулася ще й італійська родина. І для мене, і для всіх громадян України це є дуже велика підтримка, да? Бачивши, що вони приїжджають туди, де всі практично думають, щоб виїхати з України. Вони приїхали, щоб засвідчити про любов Бога. Іван і Моніка теж чекають на 7-му дитинку і найбільше бажають українцям миру. Приймемося за вас, за Україну! Ми віримо в мир в Україні! Анна Яцук, новини Рівного.